і частини харківського пам'ятника Леніну на інтернет-аукціон. Повідомлення про продаж з'явилися в соціальних мережах. Тулуб бронзового Леніна нині зберігають на території одного з місцевих заводів. А от великі уламки голови після демонтажу потрапили в руки активістів. Зокрема, ті, кому дісталися бронзові вухо та ніс, вже шукають покупців. На виручені кошти обіцяють придбати обмундирування і інші необхідні речі для українських бійців. Пріоритет у торгах обіцяють надати ініціатору відновлення монумента Геннадію Кернесу. Проте готові продати частини скульптури, тому хто більше заплатить, оскільки гроші потрібні фронту. Тот человек, который скажет, что я готов там обеспечить условно там батальон солдат там зимними берцами, термобельем и формой, мы запросто ему отдадим, если не будет более больших предложений, что там два батальона обеспечить. Мы хотим, чтобы это пошло людям, которым действительно это нужно, чтобы эта бесполезная железяка принесла какую-то пользу. Тим часом для відновлення пам'ятника Харківська міська рада зібрала групу з архітекторів та будівельників. Вони будуть вирішувати, в який спосіб втілити в життя ідею Геннадія Кернеса про повернення Ілліча. Навколо порожнього постамента на площі Свободи вже з'явилося будівельне рештування. Комунальники чекають на вказівку починати ремонтні роботи. Як пояснили першому в міськраді, відповідне рішення депутати можуть ухвалити в жовтні на найближчій сесії. Пам'ятник Леніну на площі Свободи 28 вересня, нагадаю, демонтували учасники проукраїнського мітингу. Офіційним приводом для знесення стало розпорядження, видане губернатором Харківщини Ігорем Балутою. Міський голова Геннадій Кернес звернувся до прокуратури з проханням перевірити законність цього документа.